Микола Дмитрієв сьогодні грає за команду «Орли». Говорить, гравці налаштовані на перемогу. Сам чоловік, як аматор у іграх з вуличного баскетболу, бере участь вже 6 років. Раніше і сам організовував турніри. У нас багато людей-аматорів, які люблять грати у баскетбол. Зараз, в цьому році, звернули увагу, що багато з'явилося майданчиків. Але більшість гравців вуличних не в курсі. Ніяк не тримають зв'язок з Федерацією баскетболу і вони просто не знають про можливість пограти тут. Минулого разу ми користувалися рекламою, їздили по майданчикам, закликали всіх. На разовий турнір з баскетболу зібралось 14 команд. Грають 3 на 3. Сьогодні без нагород. Лише для активного проведення вихідного дня та з нагоди Дня Незалежності України, говорить президент Миколаївської обласної федерації баскетболу Олександр Раєвський. Овації, оплески. Спортсмени прийшли поспілкуватися зі справжніми професіоналами, які будуть наступному році захищати кольори МБК Миколаїв. По-друге, загальне визнання. Цей турнір не має призового фонду. Все для того, щоб була можливість проявити свою любов до баскетболу. Аби надихнути гравців на результат, організатори запросили гравців муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Учасники могли поспілкуватися та зробити світлини на згадку. Олександр Кищенко. Кендеріус Хемл. Підтримати гравців та просто подивитися на гру прийшли пересічні миколаївці. Наталія Качура з чоловіком спостерігають за грою ззовні. Говорить, конкретної команди, за кого вболівати, не мають. Якщо є якісь спортивні заходи і є вільний час, я намагаюся відвідувати. Ми колись, до локдауну, були весь час змагання у «Надії». Ми ходили на «Нікобаскет». Вчора мені зателефонувала племінниця, сказала, що тут будуть на 10-ту годину 3 на 3 гра в баскетбол. От ми з чоловіком зібрались і прийшли. Вільна хвилинка є і відпочити, і подивитися, і повболівати. Турнір відбувся за підтримки управління молоді та спорту Миколаївської облдержадміністрації та МБК «Миколаїв» на спортивному майданчику обласного яхт-клубу. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.